Суми – це не просто українське місто, в якому я народився та живу, але й те саме місце з козацьким характером, яке у перші дні московицького вторгнення 24 лютого 2022 року не лише зустріли ворога, але й дали дуже гідну відсіч, через яку наші колишні сусіди-корчани з усіма московитами не можуть досі оговтатись. Історія нашого українського міста Суми почалася у 1652 році, коли його засновник Герасим Кондратєв знайшов місце для нового на той час нового міста, в якому одразу географічно сходилися усі три річки, а саме Псел, Сума, зараз це річка Сумка, і Сумка, зараз це річка Стрілка. Протягом 17-18 століть Суми були полковим містом Сумського козацького полку. До речі, у Сумах є вулиця, яка названа на честь легендарного засновника цього міста, а саме на честь Герасима Кондратєва. В період з 1694 по 1702 роки було будівництво найстарішого православного храму Сум у стилі козацького барокко, яке, на жаль, 11 вересня минулого 2025 року курчани з усіма московитами обстріляли своїми курськими і московицькими шахедами. Після скасування полкового устрою українські Суми у 1765 році увійшли до складу новоствореної Слобідсько-Української губернії, адміністративна одиниця царської Московії, які були аж до революції 1917 року. І якраз на той час українські Суми почали перетворюватися з занедбаного повітового містечка у цукрову столицю Європи. У 1917 році Суми разом з Україною приймали участь у визвольних змаганнях, і тому Суми були двічі окуповані більшовиками в обох більшовицько-українських війнах. В ході другої остаточної більшовицької окупації Сум був скасований Сумський повіт, а також в період з 1923 по 1930 роки Суми були округовим містом, а вже з 1939 року Суми стали обласним центром сучасної Сумської області України. Суми разом з усією Україною постраждали від Голодомору 1932-1933 років. В ході Другої світової війни українські Суми були окуповані двічі, а саме з 10 жовтня 1941 по 1 вересня 1943 років гітлерівцями, а з 2 вересня того ж 1943 року знову було окуповане червоними московитами. Значний післявоєнний розвиток українських Сум почався у 1950-х роках минулого ХХ століття завдяки розвитку зростанню промисловості. Після розпаду СРСР в 1991 році Суми є частиною сучасної України. 20 вересня 2001 року був відкритий найбільший футбольний стадіон України, а саме стадіон Ювілейний, який 20 вересня цього 2026 року буде відзначати свій 25-річний ювілей. У травні 2004 року в Сумах відбулася студентська революція на траві, яка стала для нашої держави початком всеукраїнської помаранчевої революції. 15 вересня 2015 року Верховна Рада України збільшила площу міста Сум аж до сучасних 753,58 гектарів, і загальна площа українських Сум тепер вже має 9538,58 гектарів. Варварське московицьке вторгнення 24 лютого 2022 року остаточно і назавжди змінило життя моїх рідних Сум
та України. Ми, сум'яни, з усіма українцями дуже чудово пам'ятаємо, як 13 квітня минулого 2025 року наші колишні сусіди курчани з усіма московитами привітали Суми та нашу державу Україну з минулорічною вербною неділею, ракетною варварською атакою на історичний центр наших українських Сум. А в ніч на позавчора, тобто в ніч з 20 на 21 квітня цього 2026 року, курчани з усіма московитами обстріляли легкоатлетичний манеж в наших українських Сумах своїми курськими і московицькими шахедами. І наостанок я скажу лише одне: за кожен злочин Курська і Московії буде наша сумська та українська відплата. Не забудемо, не пробачимо. Тому підписуйтесь на наш офіційний YouTube канал і тисніть нам вподобайки.